Вчора у Миколаєві відзначили День перемоги над нацизмом. Під час масових заходів за правопорядком слідкували члени громадських формувань. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора, 9 травня, до пам'ятника десанту Ольшанського поклали квіти. В заході взяв участь 94-річний ветеран Ваган Нацканян. Я стою поряд з Ваганом Мамприловичем Нацаканяном, який є миколаївцем, який один з небагатьох, хто сьогодні залишився живий в Миколаєві після тієї страшної війни. Сьогодні в Миколаєві проживає 161 учасник бойових дій. Насправді Україна поважає цих героїв і не дивлячись на будь-які там погляди чи інсинуації стосовно історії, ми знаємо, що ці хлопці, вони є справжнім прикладом патріотизму і любові до батьківщини, справжніми українцями, героями України. Щоб ви ніколи не бачили того, що бачили ми. Живіть щасливо. Це мені вже мало залишилось жити. У заході взяли участь представники влади, учасники антитерористичної операції, операції об'єднаних сил, учасники бойових дій на територіях інших держав, військовослужбовці, представники духовенства, миколаївці, молодь і старше покоління. Прийшли дуже почтити пам'ять наших. Прийшли вшанувати пам'ять наших дідів. Батьки у нас ще молоді, а от мій один дідусь загинув в перші дні війни на переправі. Другий дідусь дійшов до Берліна і повернувся. Він потрапляв в оточення, повернувся і прожив до 70 років. Тому ми й прийшли покласти квіти до вічного вогню. Біля меморіального комплексу на честь десантників загону Костянтина Ольшанського присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до постаменту. Загалом на території області 9 травня заплановано 166 масових заходів в 70 містах та районних центрах, говорить заступник начальника головного управління Національної поліції Миколаївській області Максим Ахрамєєв. Безпосередньо в місті Миколаєві задіяно понад 500 співробітників всіх підрозділів, також для забезпечення охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху. Задіяні спецпідрозділи роти поліції особливого призначення, тактика оперативної роти управління патрульної поліції, рота Миколаїв і всі співробітники відділів поліції. Катерина Валеєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора на охорону громадського порядку разом з правоохоронцями вийшли також представники громадського формування «Бузьких гард» у складі 25 чоловік віком від 18 до 35 років. Як минув цей день, говорить Ілля Зелінський. Сьогодні, в принципі, спокійніше пройшло, ніж попередні роки. Всього було виявлено лише двоє осіб і передано до органів правопорядку, які відкрито демонстрували георгіївські стрічки і заборонені символи, на що було складено два протоколи, якраз громадським формуванням «Бузьких гард» вони були затримані. Якщо порівнювати з минулими роками, то, в принципі, я вважаю, що майже на нівець зійшли провокативні елементи. Так, звичайно, є люди, які там виходять з певною метою, щоб там когось задіти або якусь провокацію вчинити. Але цього року не було вже ні портретів там ватажків терористичних організацій, не було, в принципі, спроб пронести і в останній момент там якусь стрічку покласти. В принципі, все пройшло спокійно. І на цьому я передаю слово нашим ранковим ведучим Тетяні Макушевій та Олені Клепі. У нас ще залишилось багато цікавого, тож не перемикайтесь.